Представники чотирьох різних видів єдиноборств зібралися не аби визначити, хто сильніший на ринзі чи коврі, а щоб відпочити від поєдинків у дружній атмосфері. На одному з одеських пляжів було проведено матчову зустріч з пляжного волейболу. Участь взяли спортсмени з боксу, самбо, греко-римської боротьби та пляжної боротьби. Організатори зустрічі розповідають, що головна мета гри – популяризація будь-якого спорту, а не демонстрація сили. Было принято решение, сначала были борцы против боксеров, потом присоединилась сборная команда самбо, Федерации самбо Одесской области. И уже, можно сказать, за последнюю неделю нам бросили вызов представители пляжной борьбы, так как они считают, что пляжный волейбол и пляжная борьба, оно очень похоже. Но буквально сегодня мы увидим результаты, кто лучше. На самом деле здесь главное не победа, а проведение хорошего времени препровождения. Общення між собою. Свою перевагу на майданчику швидко познала збірна команда з пляжної боротьби. Як відомо, пісок є звичним середовищем для спортсменів Всеукраїнської федерації пляжної боротьби. Тому рідна атмосфера та згуртованість команди допомогла хлопцям здобути перемогу. Конечно же, мы подготовлены к летнему сезону. Для нас площадка, которая находится на песке, на берегу моря, она для нас является родной. И самые лучшие соревновательные процессы и результаты мы всегда показываем в данных условиях. Мы готовы показать максимум и, конечно же, сегодня победить. Команди одразу трьох різних видів єдиноборств та боксу об'єдналися, аби зарядити один одного яскравими емоціями та показати, що спорт в Одесі набирає нових обертів. А командна гра допомагає виробити план руху до мети. До речі, організатори планують проводити такі ігри на постійній основі. Ми вирішили з нашим другом, з Олександром Гордієнко, зробити таку площадку і ввести її як традиційну, в традицію. Каждый год проводить пляжный волейбол между вот такими вот сильными мужчинами. Поэтому я думаю, что у нас сегодня игра получится. Вы видите, сколько людей собралось. И все друг друга знают, все дружат. Но на площадке волейбольной мы сегодня будем драться как львы и показывать, что мы не только умеем бороться, а умеем играть много еще разных, скажем, игр. Мы можем там составить какой-то определенный график, чтобы подключалось и больше команд, и возрастные группы сделать. Это нормально, позитивно. Мы единоборство, мы постоянно в контакте. Здесь сетка нас разделяет, и мы никак друг друга не цепляем. Это очень позитивно и правильно, как мне кажется. Крім учасників ігор, були й почесні гості, серед яких Олена Медведенко, яка нещодавно завоювала титул чемпіонки Європи з боксу у вазі до 63 кілограмів. А на пляж вона прийшла, аби підтримати своїх друзів та колег по цеху. Скажу, что мы много тренировались, мы долго готовились, бой несколько раз переносился. Еще с ноября начались переговоры, в феврале он должен был состояться, но переносился потом на апрель. И в конце концов мы вот в июне отбоксировали, наконец-то. Подготовка была длительной, тяжелой, но все не зря, как видите, пояс мы привезли домой. Під час матчевої зустрічі кожна команда зіграла одна з одною. І за результатами впевнену перемогу здобули одразу дві команди – збірна пляжної боротьби та греко-римської боротьби. Друге почесне місце посіли боксери, а на третьому місці п'єдесталу пошани виявилася збірна самбо. Це було справжнє свято дружби та спорту, адже спорт за своєю природою різноманітний та унікальний у кожному своєму виді. А його енергія заряджає, об'єднує і надихає на яскраві перемоги.